Слотокін. Королем може стати кожен. Після майже тижня ударів армії оборони Ізраїлю по сектору Газа, де базуються бойовики Хамасу, глава ізраїльського уряду Бенямін Нетаньяху заявив, що це лише початок. Він запевнив, що його країна бореться за свій дім і ніколи не пробачить і не забуде звірств, які вчинили терористи Хамасу. Тому операції Цахалу точно продовжаться. Про це Нетаньяху розповів в інтерв'ю CNN. В останні десятки років ми рішуче боремося з нашими ворогами, і це лише початок. І наші вороги тільки-но збираються почати платити ціну. Я кажу вам, що це тільки початок, я не збираюсь давати вам додаткові подробиці, але це тільки початок. Відомо, що раніше Ізраїль закликав палестинців у секторі Газа протягом 24 годин евакуюватися на південь анклаву, що одразу ж розкритикували і в Організації Об'єднаних Націй, і в ЄС. Мовляв, такі строки нереалістичні без гуманітарних наслідків. Ну і сьогодні вже з'явилася інформація про те, що Сполучені Штати Америки, Ізраїль та Єгипет все ж таки домовилися про створення так званих зелених коридорів для виведення цивільного населення з сектору Гази. Але так само сьогодні в мережі з'явилися кадри, на яких нібито видно удар Цахалу по колоні палестинців, які якраз намагалися евакуюватися. Нині автентичність цього відео не підтверджена, але аналітики вже запевняють, що такі от випадки можуть змусити Захід більше тиснути на Ізраїль, аби той припинив невибіркові обстріли Гази. В той же час американський канал NBC News з посиланням на американського чиновника повідомляє, що США не стали закликати Ізраїль відтерміновувати операцію до моменту, поки палестинцям буде забезпечено безпечний прохід. Мовляв, з огляду на те, що ракетні обстріли з території Гази тривають протягом тижня, Ізраїль має потребу, право і зобов'язання відповісти операціями, які вони вважають необхідними, навіть попри те, що там ще залишаються цивільні. Ну і вже відомо, що окремі підрозділи Цахал розпочали локальні рейди на території сектору Газа з метою зачистки та пошуку заручників. Повідомляється, що під час нічних операцій Цахал вдалося ліквідувати ще одного ватажка Хамасу в секторі Газа. Він нібито був відповідальний за повітряну систему терористів, а також одним із тих, хто координував операцію по вторгненню Хамас в Ізраїль 7 жовтня. Ну і тут варто розуміти, що позиція Сполучених Штатів Америки на сьогодні повністю солідарна з позицією Ізраїлю. Ба більше, президент США Джо Байден вже заявив, що жорстокість, з якою діють бойовики Хамасу, затьмарює навіть Аль-Каїду. Тож США продовжать надавати підтримку Ізраїлю. Чим більше ми дізнаємося про напад, тим стає страхітливіше. На тлі Хамасу Аль-Каїда виглядає янголом. Вони абсолютне зло. США продовжать надавати підтримку Ізраїлю та одночасно допомагатимуть пом'якшити гуманітарну кризу в секторі Гази. За моєю вказівкою, наші команди працюють у регіоні, в тому числі спілкуючись безпосередньо з урядами Ізраїлю, Єгипту, Йорданії та інших арабських держав ООН, аби збільшити гуманітарну допомогу після нападу Хамасу і для підтримки Ізраїлю. В Європі події в Ізраїлі коментують більш стримано. Високий представник ЄС із зовнішньої політики Жозеп Борель заявив, що світ зазнав невдачі в зусиллях, спрямованих на створення двох держав для ізраїльтян та палестинців. Мовляв, за 30 років не було досягнено жодного успіху у вирішенні питання про дві держави для обох народів на одній території. Ну, а ще Борель підкреслив, що Ізраїль має право захищати себе, однак це право має здійснюватися відповідно до міжнародного права. Тим не менш, США активно нарощують допомогу Ізраїлю і повідомляється, що Білий Дім розглядає нині запит Ізраїлю на передачу ракет Hellfire. Це американська ракета класу повітря-земля з напівактивним лазерним або активним радіолокаційним наведенням. Тобто це ракета, яка працює за принципом «вистрілив і забув».
Окрім того, видання CNN повідомляє, що 26-й експедиційний підрозділ морської піхоти США готують до можливого розгортання в Ізраїлі, щоб зміцнити там позиції американських сил. Підрозділ складається з понад 2000 морських піхотинців та моряків, і серед основних завдань морської експедиційної групи є операції з евакуації та гуманітарна допомога. Ну і раніше в липні цей підрозділ було розгорнуто в регіоні у відповідь на посилення іранської агресії в Оманській затоці та навколишніх водах. Але тепер цей підрозділ може переміститися до Ізраїлю. На додачу до цього варто нагадати, що основним вигодоздобувачем від нападу Хамас на Ізраїль називають Іран, який підтримує терористичні організації в регіоні. І от стало відомо, що Сполучені Штати Америки вирішили не давати доступу Ірану до обіцяних 6 мільярдів доларів. І близькосхідні аналітики вважають це поганим рішенням. Нагадаю, у серпні США і Іран досягли угоди про обмін ув'язненими, і в рамках угоди Іран мав би отримати доступ до 6 мільярдів доларів, які свого часу були заморожені на рахунках південнокорейських банків через санкції Сполучених Штатів. Так от, згадані 6 мільярдів доларів могли бути використані Тегераном виключно на гуманітарні потреби. Іран мав отримати не гроші, а товари, придбання яких відбувається під суворим контролем США. Ну, іншими словами, використання цих коштів на Хезболу чи Хамас виключено. А тому, як кажуть зараз аналітики, жодної користі Ізраїлю і США ця заборона на доступ до цих грошей не дає. Більше того, Іран тепер ще більше ізолюється від перспектив будь-яких угод зі США, що потенційно може перерости в нову, ще більшу ескалацію відносин. Однак на тлі все більшого загострення війни Ізраїль стикається з реакцією регіональних арабських країн, які частково навіть були на його боці. Зокрема, відомо, що держсекретар США Ентоні Блінкен після візиту до Ізраїлю відвідує інші країни Близького Сходу для пошуку вирішення цієї війни. Тобто фактично Блінкен намагається досягти того, аби арабські держави чітко засудили Хамас, а з іншого боку виявили якусь стриманість щодо дій Ізраїлю і, простіше кажучи, менше критикували. Ну і у питанні візиту не стало винятком і Саудівська Аравія, і Ентоні Блінкен відвідав і цю країну. Так от, прибуття до Саудівської Аравії Ентоні Блінкена – це його п'ята зупинка в турі шістьма арабськими країнами, під час якого він намагається запобігти поширенню конфлікту між Хамас та Ізраїлем на весь близькосхідний регіон. Але в Ер-Ріаді на Блінкена чекав неприємний сюрприз. Міністерство закордонних справ Саудівської Аравії напередодні прильоту Блінкена виступило із різкою критикою на адресу Ізраїлю, а не Хамасу, засудивши те, що, що в МЗС Саудівської Аравії назвали нападами на беззахисних цивільних осіб. Ба більше, Саудівська Аравія оголосила про зупинку будь-яких переговорів з Ізраїлем про нормалізацію відносин. А цю ідею просували саме Сполучені Штати Америки, і вже навіть вимальовувалися певні перспективи визнання саудитами Ізраїлю і початку, відповідно, дипломатичних та торгових відносин. Ну і така от призупинка. Це саме призупинка переговорів матиме наслідками, адже конфлікт Хамас та Ізраїлю також підштовхнув Саудівську Аравію до взаємодії з Іраном. Наслідний принц Саудівської Аравії Мухаммед бін Салман вперше телефоном поговорив із президентом Ірану. А саме Іран, я нагадаю, і прагнув зірвати будь-яку нормалізацію відносин між Ізраїлем та Саудівською Аравією. Загалом же арабські країни регіону активізували дипломатичні зусилля щодо припинення бойових дій. Ну, наприклад, саудівський принц Мухаммед бін Салман поговорив не лише з президентом Ірану, але обдзвонив вже багатьох світових лідерів. А президент Туреччини Ердоган з кожним днем посилює критику Ізраїлю і вимагає зупинити бомбардування Гази і дати палестинським арабам свою державу в межах 1967 року. Емір Катара
Тамім Бін Хамад веде зараз переговори зі США і навіть офіційно заявив, що його країна може перекрити постачання газу до Європейського Союзу, якщо Ізраїль не зупиниться. Окрім того, король Йорданії Абдалла починає турне зараз Європою, і напередодні такого турне міністр закордонних справ Йорданії Айман Сафаді засудив дії Ізраїлю в Газі, звинувативши ЦАХА ледь не у воєнних злочинах. Заклик Ізраїлю переселити палестинців неприйнятний і рівносильний воєнному злочину. Міжнародне співтовариство повинно засудити кричущі порушення Ізраїлем міжнародного права. Перешкоджання Ізраїлю допомозі в Газу та його тиск на жителів, щоб вони залишили Газу, є порушенням міжнародного права. Першочерговим завданням має бути забезпечення надходження гуманітарної допомоги до палестинців у Газі. Отже, очевидно, що загострення на Близькому Сході може лише нарощуватися, тим паче, що раніше інше угрупування терористів, Хезболла, яке базується в Лівані, заявили про готовність приєднатися до війни проти Ізраїлю. Тож, головна мета США в регіоні нині – не допустити розширення зони конфлікту, чим нині і займається Ентоні Блінкен. Ну і в цій ситуації показово, що бойовики Хамас сьогодні заявили, що вони вітають, цитую, невтомні зусилля Росії та президента Путіна спрямовані на припинення агресії Ізраїлю проти сектору Газа. Раніше, нагадаю, Путін закликав обидві сторони звести до нуля жертви серед цивільного населення. І цинізм такої заяви Путіна полягає в тому, що Росія продовжує цю безжальну війну проти України, а сам Путін перебуває під розслідуванням Міжнародного кримінального суду за злочини проти людства.